Новий сезон обіцяє бути непередбачуваним та емоційним. Просто у студії команда проєкту допоможе героям добитися правди, за яку вони так довго боролися. Підписуйтесь на YouTube-канал СТБ, тисніть на дзвіночок та дізнавайтеся наші новини першими. Добрий вечір, я Михайло Присяжнюк. Ви дивитесь проект «Один за всіх». У цій студії ми допомагаємо тим, хто втратив надію на справедливість. Валентина Малишко із Кривого Рогу вже 3 роки не бачила 3 своїх онуків. Її син разом із невісткою раптово обірвали з нею зв'язок, заблокували у всіх соціальних мережах і вивезли дітей у невідомому напрямку. Зараз перелистувала фото своїх внуків, яких вже не бачила 3 роки. Не можу їх потримати, не можу розповісти їм казочку, не можу, нічого не можу. Ну як це боляче? Це взагалі дуже, знаєте, бачила його маленьким таким, держала на руках, що там йому було піврочку, а тепер він такий. Але у родини втікачів є вагома причина ховати онуків від бабусі. Вони вважають жінку могутньою відьмою, яка наслала прокляття на рідного сина Дениса. Вона зараз себе чувствує хорошо. Вона бігає, вона його питається енергією, вона забирає його всі сили. Получається, вона як молода, а Деніс, получається, як дідусь. То це тільки відьми так роблять. Йому навіть осталися вважені дні. Я теж вже устала. За що ти це зробила зі мною? Скажи мені, мамо. Денис та його дружина вже просто у відчаї. Лікарі розводять руками та не можуть встановити діагноз. Тому порятунок від загадкової хвороби вже багато років родина шукає у народних цілителів та екстрасенсів, на яких витратила 500 000 гривень. Буду жити. Буде жити. Він друга. Я там їду, біополі поправляю. У нього біополі. Ями і біополі, як тряпка. Подружжя впевнено, не пощадила бабуся і онуків. Вони також потрапили під дію темних сил, від чого втратили дар мови. Старший син насильно був болезнений, середнього – аутизм. Третій наш, теж Святослав, теж йому в февралі було 3 годика. Тоже балакаємо дуже погано, нервний такий, роздражительний. Ну, і ми підозріваємо, що це все свекруха, це тільки відьми так роблять. Сьогодні Валентина Борисівна прийде до студії, аби вперше за 3 роки побачити сина. Чи дозволить він побачити їй онуків? А ми дізнаємось, що ж насправді розсварило колись дружню родину. Через що Денис відрікся назавжди від рідної матері? Яку роль у цьому відіграла невістка? І хто в цій сім'ї виявиться справжньою відьмою? Розібратися у цій містичній історії нам допоможуть гості та експерти в студії. Медичний психолог Ірина Чуєва. Переможець проєкту «Битва екстрасенсів» Сурен Джолакян. Народна артистка України Ольга Сумська. Психіатр Юрій Вольних. Психолог Анна Просвєтова, адвокат Юрій Білоус. Дружина Дениса щодня прокручує в голові жахливий сценарій. Коханий скоро помре, а діти втратять батька. Аби допомогти чоловікові вижити та зупинити свекруху у її темних справах, Оксана Малишка сьогодні приїхала до студії. Добрий вечір, Оксана. Добрий вечір. Проходьте, будь ласка. Здравствуйте. Ви дуже схвильовані і не на жарт боїтеся за життя та здоров'я свого чоловіка. Як він зараз себе почуває? Погано. Ну, йому дуже плохо. Ну, ви можете описати його стан? Я бачу по вашому стану, що йому дійсно погано. Але що саме з ним відбувається? На нього піднімається давлення високе, його труса, він плаче. Я визиваю скору, скора приїжджає. Подивилась на нього. Давлення поміряли, вкололи укол і уїхали. Ну, йому дуже плохо, його трусить, тіліпає. Ці напади, от, які ми зараз на екрані бачимо, з чого це починається? Ну, він каже, мене починає
в душі все так тріпаться. І ми замітили, що в нього в одне і те саме время стає погано. 10:30, 11:00 вечора. А скільки зазвичай ці напади тривають? Може, часа 3-4 отак. Тоді він почитає «Отче наш», і в нього трошечки починає йому краще ставати. А скільки це років з ним триває? Ну, ми вже живемо 16 років. 16 років і так кожного вечора? Да. І це ж на очах всієї родини. Як взагалі він ще живий? Лікарів ми зверталися, нам лікарі не допомагають. Ви зверталися? Зверталися, так. Да. А до яких саме лікарів? Що саме ви перевіряли? Все перевіряли. Тиск, судини перевіряли? Все перевіряли, і що да. кажуть? Сказали, все нормально. А скажіть, будь ласка, він у вас який? Тривожний, переживательний, сентиментальний, да. ранимий? Переживательный він вообще. На самом деле, исходя из того, что на протяжении 16 лет его обследовали и не нашли никакой патологии, это похоже на психоэмоциональную природу происходящего. Кто-то из врачей говорил вам, что нужно сходить к психологу, например? Ну, нет. Нам лікарі не допомагають. Тоді ми звернулися до екстрасенса. Ми поїхали до Віктора Анатолійовича. Я так розумію, що це ваш місцевий екстрасенс. Так, да, нам дали номер телефона, порадили. І він поїхав. Да. Він сказав, що в нього порча, свекруха. Не хотіла мати таку невістку, як я. І Денісові вона дійсно робить, тому що вона питається його енергією. І в нього пробите біополе, і в нього вангела-охоронця, в нього зв'язані руки і ноги. Тобто, ну, він безсильний. І ви їздите до нього за сотні кілометрів від свого дому. Ну, він сказав, що тобі треба тобі ще приїжджати до нас. І він їздив до нього, дуже часто їздив. Ну, і після нього йому стало краще. Увага на екран. Беремо прокляття, порчу, ранення. Мать колдує, буде довго робити. І вона виходить в дому біля. Ти поняв? Поняв. З жінкою буду жити. Буде з одним, а другим. Неділю дать утром і вечором. І буде толок. Поняв. Оксана, скільки ви грошей витратили на ці чудо-процедури? От кожна поїздка, сеанс, дорога, їжа, проживання. Скільки це коштувало вашій сім'ї? Взагалі, хто скільки дасть. 5 гривень вистачає? Ну, напевно ж, ні. Ну, коли 50, коли 100 гривень дамо, так от. Дорога. Скільки кілометрів? Ну, хай 200, мабуть, чи більше. Ну, в будь-якому разі ви їдете туди і назад, це все одно бак пального. 1000 гривень приблизно. Мінімум на рік ви їздили туди 10 разів, це вже 10 тисяч гривень. Плюс їжа, плюс все ж таки ви щось сплачуєте. Отже, ми маємо десь до 20 тисяч гривень на рік. Наскільки мені відомо, ви не тільки до цієї людини їздите, а ще до якихось екстрасенсів. Так, ми знайшли трошки коло себе ближче. Ближче. Да. Якщо ви відвідуєте двох, то 20 плюс 20 – 40 тисяч гривень на рік. Ми приплюсовуємо 16 років, і ми отримуємо 500 000 гривень. Трошки, да. Я зайшла в інтернет і погуглила цього екстрасенса. Дійсно, на жодному ресурсі не вказано ціну за прийом. І це насторожує, як зазвичай працюють такі професіонали. Сплатіть скільки хочете, буквально там кілька гривень, але потім купіть намолену водичку, купіть амулети, купіть якісь там ще там захисні товари. І на цьому будується цей бізнес. Я маю на увазі, що це не 20 тисяч гривень. Я маю на увазі, що там, напевно, ще більше було. Сумно ще від того, що за 500 000 гривень за 16 років можна було добряче оздоровитися і з дітьми поїхати десятки санаторіїв відвідати, дітки там би оздоровилися. Мене турбують діти. Чому ви вважаєте, що вони так само є жертвою магії від бабусі? Скажу вам по поводу старшого сина. Йому 2 роки назад теж стало дуже погано. В нього почалося теж давлення піднімалося, теж десь часов 10 вечора, в 10:30. І це тривало десь неділі 2-3. Він дуже похудав, не хотів їсти, він з нами почти не розмовляв. Скільки йому років? Йому буде 16.
Може, це розбите серце, кохання? Ні, у нього нема так. Ну. А сина ви к врачу вводили з цими високими цифрами давлення? Или тоже сразу к шептунам, простите? Ні, ми не водили, тому що ну, йому ну, дійсно було погано. Ну, тем более к врачам нам необходимо обратиться. Симптомы те же самые, что у вашего мужа вы описываете. Мы обратилися тоже до экстрасенса, мы поехали, и он сказал, что ему пороблено. А что он еще мог сказать? Він сказав, що це робить свекруха, його бабуся. Вона до когось ходить, платить немалі гроші і робить, ну, зробила серйозний обряд, щоб він із нею спілкувався. Знаєте, як з'являється ця версія? Взагалі, як будується ось ця психологія спілкування між клієнтом та екстрасенсом? Коли приходить клієнт зі своїм переконанням, перше завдання спеціаліста, який веде прийом, це уважно дослухатися до клієнта. І якщо клієнт говорить, ви знаєте, ми вже були у певних екстрасенсів, і нам сказали, що там свекруха робить, о, є перша інформація, на яку треба спиратися. Спеціаліст бере цю вже робочу версію, відпрацьовану, класно, вже відроблену, і каже, так, дійсно, це свекруха, це вам правильно казали, але вам там не допомогли, а я допоможу. Ви самі розказуєте те, що вам потім говорить цей спеціаліст. Ну, ми три рази сходили до цього екстрасенса, і йому стало краще. Наскільки мені відомо, ви навіть пневмонію вашого сина лікували так само у знак. Так? Да. Що тільки робиться в світі? Це дико. Пані Оксано, це дико. Звідки це ми читали йому чи наш при цьому, йому стало краще. Є ще молодші дітки. Що із ними? Ну, середній у нас мальчик аутист, він у нас не балакає. У вас через аутизм не розмовляє 10-річний син. Да. І також не говорить 4-річний син. Да. І нашим журналістам ви говорили, що ваші сини втратили дар мови саме через свекруху, тому що це відбулося після того, як вони спілкувалися із бабусею. Ну, ми, во-первых, і замічали після неї. Ми, як підемо, було в гості до неї, приходимо, ми постійно скандалили, у нас неполадки в сім'ї були. Вона в нас приходила до нас додому ночувати, і старшого сина, він тоді було йому років 3, він схватився, плаче, каже, мене бабушка коле голками. Я її спитала, а вона каже, хай не бреше. Ніхто не бачив, як ваша свекров це робила, це ваші гіпотези. У вас є страх, що вона вас не приймає, і, можливо, ви це внушаєте вашому мужу. Я, як мать, я взагалі не можу себе представити, як можна принести вред або думати, желати чогось плохого своєму дитину. Чесно, це просто невозможно. Вірно, ми не можемо повірити в те, що рідна мати власному сину робила такі жахіття. Ну, ми жили ще на квартирі, на 7-й квартирі, і я знайшла іголку, такий, ну, як божа коровка, в розетку радіо таке. Я знайшла там іголку. Я дійсно нашим журналістам побачила. Ви про це розповідали. Увага на екран. Ми жили на квартирі, і у нас була в кухні радіо таке. І я обратила внимание, що в ньому терчить отак от прям іголка. Я взяла її руками, я так щось іспугалася, ще в Дениса спитала, кажу, ти туди ну, засовував іголку? Він каже, та ні. Я її взяла і викинула через вікно. Свекруха могла приходити, коли захотіла, і робити, що хотіла. Ми були на сеансі у екстрасенса, і він нам сказав, що у нас там під дверима підклад. Ми приїхали до нього і подивилися, і дійсно тут у нас була шерсть. Пилісос, почали пилісосити, і тут була понапихована така шерсть. Така от. Ця шерсть означає, щоб ми з ним не жили, щоб у нас були скандали, щоб ми з ним розлучилися. Це доволі типово, коли ти знаходиш підклади. От у мене, до речі, якщо цікаво, я одного разу знайшла в себе в ролі, уявляєте собі, в ролі. Я просто склею роль, і коли працюю, вона лежить в такій книжці. І раптом я приходжу додому, я розкриваю цю книжку, там вклеєні ці сторіночки, і бачу циганську голку, Сурене, з чорною ниткою. Величезна. У мене взагалі не було в хаті такої голки. Я думаю, господи, та хто ж це насмілився? І взагалі, як це могло в голову прийти людині, зробити отаку, такий жах.
Я поясню, чому, коли ми чули цю історію, коли ми чули ваші відповіді, дехто з нас дивився серйозно, а дехто з нас посміхався. Тому що у декого в цій студії є такий склад мислення, який називається магічний, а в інших людей – логічний склад мислення. І що таке магічний склад мислення? Це система, коли ми схильні надавати великого значення якимось ознакам долі, потойбічним силам, коли ми розуміємо, що нашим життям можуть керувати якісь містичні і магічні, чи то персони, чи то там процеси і так далі. І коли людина з магічним складом мислення бачить якісь певні процеси в своєму житті, вона під ці процеси підтягує причини не логічні, раціональні, а причини саме з містики. Знайшла голку, то це не просто випадково хтось засунув, чи я забула. Чорною ниткою, випадково, чорною циганську. Ниткою. В мене купа одягу чорного, в мене, звичайно, всі чорні нитки вдома. Ну, якщо це система, значить ви це ізучаєте. Стривайте. І ми шукаємо не логічне пояснення, а саме містичне. Якщо знайшли логіку якусь там я шукала. Шерсть під, логіки під не дверима, знайшла. То не коти й собаки ходять під'їздом і погано прибираються в під'їзді, і там шерсть збирається, а спеціально хтось підклав. Чекайте, вона би просто лежала, а тут вона заткнута. Але в мене логічний склад мислення. І в мене не заходить думка, що хтось мені її підкинув. А я перепрошую, а наприклад ще таке, коли ти приходиш до гримерної, і в тебе в твоїй сумці, і, скажімо, там якісь аксесуари або косметика, навіть білизна, в окремій торбинці, і ти там знаходиш гостре лезо. Це як? Яку логіку можна в цьому знайти? А коли балерини бити скло у пуанти підкладають? Ну так, тому це ж я перепрошую, все це просто є. Хочеться комусь це середньовіччя, воно є ну, і в театрі, в таких просто, професіях. Не для магії, а просто із злих якихось поміркувань. Скажіть, а чому у вас ідея появилась, що це наносить вред іменно ваша свекровь? Неужели інші люди к вам не приходили в дом, либо діти не игрались? Ну, нам сказали, що Оксана, вона да. питається його енергії, вона забирає все здоров'я собі. Угу. Вона ходить, ну, як молода, а він, ну, як... Да вона прекрасно знає, що Валя інвалід. Какое у нього здоров'я, Оксана? Это ти у нього його і забрала. Добрий вечір. А добрий хто вечір. Ви? Поближче до вас підійду. Я колега Валечкина. Её, я бачу, що вас ці слова обурюють. Конечно, я вообще еле сижу тут на емоціях. Это ж надо такое придумать. Молодые люди верят в какую-то фигню. Оксана, чаще по театрам ходи, книжки читай. И будь молодой девочкой. Валя идеальный человек. Она мудрая женщина. Она спокойна. Вот сейчас зайдет эта женщина, посмотрите, может она сделать. Она быстрее бы тебе сделала, чем своему сыну. Да, так мне делаешь, конечно. Валя всегда о ней говорила только хорошо. Оксана, зачем ты врешь? Она говорила о тебе только хорошо. Хорошая Оксана, хорошая Оксана. Мы с ней общаемся, сын может не позвонить. Оксана по 8 раз в день наяривала ей. Паски пекут. Мама, у вас зашли паски, ви покрасили яйця. Ти ж общалась з матір'ю. Да, я а що у вас произошло? Чого ж ти мовчиш? Розкажи, може, що то ми не знаємо. Вони ж ще недовольні тим, мати не допомагає. Як це? На що должна мати помогти? Я не поняла. З 2000 пенсії тобі помогти? Вони квартиру продали. Mm-hmm. Валя продала квартиру. Вона вам дала деньги, ви купили квартиру? Тогда да. бабушкину, да? Да, да? Давала. Дала. Давала. А що вам ще помочь? У а твоего мужа зарплата 20 тысяч. Я денег не просю. 20 тысяч зарплата. Вы должны матери помогать. А у вас есть причины. Я денег никогда это хорошо, не потому что он работает в карьере на буровом участке. Оксана, Оксана а ты где працювала? Оксана, вы действительно образились на то, что свекруха вам не допомагает? Но я никогда не казала, чтобы она даже нам допомагала. Оксана, знаешь, что я тебе хочу сказать? У Дениса больная душа. Поняла? Из-за того, что ты все сделала для того, чтобы он не спылковался своей матерью. А ви не думали о том, що, возможно, вона підтримує свого мужа? Це не підтримка для чоловіка. Це засіб перенести своє ставлення, своє мислення на стан чоловіка. Ви як думаєте? Вона відьма? Ви ж її добре знаєте. Та о чому ви говорите? Вона робить якісь магічні ритуали, підклади. Та ну о чому ви говорите? Ну якщо ми доказували це їй раніше, вона не повірила, то чому вона повірить тут? А чому тоді її почали називати відьмою? Значить, я Дениса знаю з народження. Прекрасна людина, веселий, компанійський. Весь Даманський, восход в Кривому Розі в захваті від нього були. Займався боксом. Все було прекрасно. Коли ми познайомилися з Оксаною, і мене спитали думку, як ти. Я кажу, я не маю права судити чужу дитину, але я вам скажу, що є люди розумні від природи і освічені по життю. Є освічені і нерозумні, а Денису повезло. Що вона і неосвічена, і нерозумна. Спасибо, да.
Ольга Іванівна, наскільки мені відомо, ви намагалися поговорити із Денисом. Довго розмовляли, але він не піддавався. Він казав, що ти не знаєш, Оля, того, що він на мене... Вона зробила нам підклад. Який підклад? А я про це нічого не знала. Ну, там була, в мене в кармані був листочок, і на ньому було магічні слова написані. Після розмови я прийшла додому і кажу, Валя, що ти там йому поклала? Вона каже, Оля, він десь їхав дорогу, я молитву матері написала. Угу. Ну, тисячі, я мама. І у мене є, даже я 10 разів з молитвою дитину свою проважаю в дорогу. Денис, він дуже піддається, він... Влиянню. Так, він дуже така позитивна людина. Ну, те, що я бачу зараз, для мене це шок. Я, щоб матом не сказати, то я кажу, це шок. Дякую. Оксана, я думаю, що настав час запросити до студії вашу свекруху і зрозуміти, чи варто її боятись. Ваша свекруха запевняє, що ви вигадали цю історію про порчу через свої корисливі мотиви. А в чому, на її думку, справжня причина наклепу? Давайте її вислухаємо. Валентина Малишко. Добрий день. Стайте, будь ласка. Оксана, мабуть, думала, що я залитю тут на мітлі. Та ми тут всі так думали. Так, не вийшло. Ви мені скажіть, ви там в гримерці ніяких підкладів там? Так, да, все, і не тільки в гримерці. І в машині там, де їздила. Добре. Але ж ви так спокійно про це розмовляєте. Для вас це не новина і не трагедія. Це для мене взагалі теж була дуже велика новина, коли я про це дізналася 6 років тому. І по сьогоднішній день... Час. Я живу з цим болем і такою образою, і не знаю, за що, чому. Коли подзвонив Денис, мій син, до моєї дочки, сказав, що от мені так погано, оце мама там така сякава. Ну, а дочка сказала, а ти до лікарів звертався, що тобі погано. На що мені ті лікарі, я знаю, мене он лікують. Я думаю, що хоч тут це... Питання вже вирішиться. Я на це сподіваюся. І поставимо цьому всьому велику крапку. І нарешті, може, я спілкуватися буду зі своїм сином, своїми внуками, яких я дуже давно не бачила і дуже хочу з ними. А ви хочете з ними спілкуватися, так? Хочу. Коли я дзвоню, мені ніхто не відповідає. І це ж протягом біль. 3 років. Просто біль. Тут все болить. Коли я там пишу синові, те, що він не відповідає на дзвонки, я можу там написати. Давай зустрінемося, поговоримо. Тишина. Іти додому до них. По-перше, я не знаю їхню адресу. Ну, це не головне, можна знайти. Ви не знаєте адресу, де я живуть? Я в них не була. Ваш син і онуки? Тобто вони навіть адресу від вас приховують? Я знаю. Їхній будинок, під'їзд. Ага, я вирахувала, де їхня квартира, я вирахувала це. Слухайте, але я ну там ж, не була. Ну ви ж не слідчі, навіщо вираховувати для бабусі та для мами, навіщо вираховувати? Слухайте, а це не та квартира була куплена і за ваш кошт? Так. Але ж на новосілля вони вас не кликали? Ні. Були такі моменти, що я хотіла побачити старшого внука. В школі я ходила на 1 вересня, там на останній дзвоник. І останні 2 роки я його не бачила. Я так зрозуміла, що вони вирішили, ага, це ж вона там буде, і він не прийде туди. Було день народження в нього. Я також вирішила піти в школу. Я зрозуміла, що мене ніхто додому не погукає. Ну, я хотіла його бачити, я вирішила піти в школу. І я під школою простояла, не знаю, там, може, з півгодини, його не було. Коли йому почала телефонувати, він не брав трубку. Онук. Я подзвонила до своєї доньки і говорю, я тут стою, а немає його. Подзвони, поздоров його і спитає, ну, що бабушка ж там стоїть. Вона мені перетелефонувала і говорить, мама, іди додому. Я кажу, як іди додому, я хочу поздравити його. Ну, скажи, хай вийде до під'їзду, я туди підійду.
Валентина Борисівна, мама, йди просто додому. Як шкода все це чути. А ви ж навіть, напевно, із подарунком там були? Звичайно. Я продала гараж і думаю, я віднесу все це внукові віддам. Скажу, це тобі і твоїм братікам. Не треба там папі, мамі давати. Ну, він не вийшов, він прийшов. Так я і не поздоровилася. Він її боїться, правда, він боїться. Тоді, як вона хоче дати йому на день рождения, даже, да, вона йому написала смс-ку. Ти думав, я тобі 50 гривень приносила? Я приносила тобі 300 доларів. Да, вона писала. Ну, якщо б вона хотіла їх дати, якщо б вона прийшла додому, а не висліджувала його десь в школі. Так ви навіть адресу не дали бабусі. Куди вона має прийти, якщо ви навіть адресу їй не дали? І ви вона протягом, знає, де ми живемо. Протягом... Слухайте, ми живемо з моїми батьками, Оксано, в одному під'їзді. Скажіть, будь ласка, от за вашою логікою, якби вона хотіла, вона б прийшла не до школи, а до нас додому. Тобто ти ще, бабуся, побігай за нами, щоб ми дозволили тобі дати дитині щось. Сьогодні, Валентина Борисівна, ваш онук Назар у цій студії, ви його не бачили 3 роки, не чули його. Ви пізнаєте? Пізнаю, звісно. Що хочете йому сказати? Я хотіла б тебе, Назарчик, спитати, чим я тебе обідила, я чим? Що я тобі зробила погане? Можеш відповісти? Є хоч одна причина, що я недостойна бути твоєю бабушкою, і ти взагалі не хочеш зі мною спілкуватися. Коли я тебе зустрічала, там було біля магазину, кажу, Назар, а чого ти до мене не приходиш? А ти мене не запрошуєш. А хіба, кажу, бабушка повинна запрошувати? Добре, кажу, я тебе запрошую, приходь, я завжди вдома. Да? Добре, все. Назар, потрібно щось відповідати бабусі. Відсидітись тобі не вдасться. Ми їздили до всяких целителів, екстрасенсів. Нам сказали, що ти, бабуся, робиш нам дуже погані речі. Ну, і ти на основі про цього це воно так і появилось. І це ж не один чоловік, це, ну. І по одному, я ж ходив, не понімав теж цього. Думаю, бабушка, в смислі бабушка, да, і таке діло. Я теж означав, потім вже время йшло, люди мінялись і таке саме говорили, розумієш? Ви не розумієте просто, що таке порча, ви об этом говорите. От саме так. Ви не знаєте, що таке порча, це жах. Порча, ви розумієте, що таке? Давайте розберемося. Порча – це, щоб з чоловіком щось случилось різко, швидко. Це не може длитися 16 років. Бабуся, ти робиш такі речі погані? От просто прямо спрашуєш. Ні. Ти повірив бабусі? Ні. Не повірив? Ні. Тоді навіщо ти поставив питання, якщо ти не віриш у відповідь? Куди? Перевірити. Чим? А як перевірити? Ви знаєте, коли були часи інквізиції, знаєте, як перевіряли жінку, яку підозрювали у відьомстві, опускали у водойму, якщо вона... захлинувшись водою, помирала, то це означало, що вона була не відьма. Назар, наскільки я зрозумів, нам треба винести чан велетенський з водою і макнути туди бабусю? Ми ж сюди приїхали розібратися в цьому питанні. Назарчик, ми в 21 столітті, я нагадую. Це середньовіччя, те, що ти зараз говориш, це середньовіччя, ти молодий, красень, це твоє дерево. Родинне. І ти зараз говориш такі речі. Я не можу, в мене серце заходить. Я зараз дивлюсь на цю сцену, я не можу повірити, що в родині можуть бути такі стосунки. Чи десь бачив мене в моїх нехороших діях? Чи це тобі сказали твої дорослі? Я не бачив цього. Чи ти чув, що вона комусь про тебе щось погане говорила? Ні. Що сказав целитель? В чому бабуся винна? Як він це пояснив? Ні, він спрашує, як ви думаєте, хто винуватий? І ми кажемо, бабуся. Ми вважаємо. Цікавий екстрасенс. Це стосовно того, коли я казала, звідки ця інформація про бабусю. Зачекай, дайте мені закінчити. Звичайно. Ми кажемо, ви впевнені? Ми ж теж, нас чуть переклинуло, теж самі розумієте, все ж. А хто ми? Мама тоді була.
Тобто я сидів, і мама рядом зі мною була. Хто сказав екстрасенсу про бабусю взагалі? Він сам сказав. Сам сказав? Так. Ні, ти сказав, що екстрасенс запитав. Як ви думаєте, хто винний? І хтось із вас відповів. Бабуся. Хто це? Да. Хто це відповів? Мама. Мама. Да. От. І каже, Оксана. Вона... Розумієте, про що ми? Без образ, але... Ну, як це? Так, Назар, він вибач. Мені сказав, що вона ходила і зробила дуже серйозний обряд. І за того, так як він на протязі 3 років не общається, вона ходила, зробила для того, щоб він з нею общався. Це я не робила, це однозначно. Ви, по-моєму, нам давали радіо, той жучок красненький такий, да? Угу. І я побачила, що в нас іголка терчить. До мене ніхто таких, не подруги, до мене ніхто в квартиру не ходив. Ви це робили? Ні. Ви прийшли до нас ночувати. Да. Ви лягли з Назарчиком. Назарчик тоді був малий. Він кричить із кімнати, ми з Денисом в спальні, ви з ним в кімнаті спали. Він каже, мама, мене бабушка коле голками. Такого не було. Не було? Було. Так, ну... Ну і вас постійно жаба даве, що він до моїх батьків постійно сидів, постійно ночував. Один раз вони його забрали, він у них ночував, він цю ніч прокричав. Вони його хотіли назад додому везти, а відтоді не принесли. І завжди вас жаба даве, що мої діти коло моїх батьків, і з чого Оксаночко, я туди ходю. А якщо ми трошечки змінимо термінологію і скажемо іншими словами, бабуся не жаба давить, а якщо бабуся переймається, що інші бабуся і дідуся мають змогу спілкуватися з улюбленими онуками, а вона такої змоги протягом кількох років не має, ви не вбачаєте в цьому нормальне логічне пояснення? Валентина Борисівна, ну це не зовсім типово, коли бабусю звинувачують в тому, що вона відьма, що вона робить прокльони, якісь підклади. Які в вас припущення, чому це відбувається? Ця історія трапилася, коли помер мій чоловік. 9 це було днів. 6 років тому? Так. Я йому телефоную, чую такий голос, такий зляканий, якийсь непонятний. Кажу, а що случилось? У нас тут таке, що йому подзвонили служби безпеки з Києва і сказали, що а коли ви будете гасити борги по кредиту? Угу. На що, каже, я взагалі, я, який кредит, які борги? Потім вияснилося, що... Оксана знімала з кредитної карточки велику суму грошей. Ну, для нас це велика сума грошей. Процентами це 60 тисяч гривень. Я скажу, як є, що я з ним коли говорила, кажу, Денис, я не знаю, ну, мені б, наприклад, було страшно жити з такою дружиною, з такою людиною, да? Якби це, наприклад, не дай Боже, мій чоловік це зробив, яка оце таке зробила. Тобто ви... Нібито порадили йому піти від дружини? Так. Ну, не то, що я сказала, йди від неї. Я просто можна сказала, я скажу? Що... Дивіться, Валентина Борисівна, ви вважаєте, це нормальна порада? Ні, не нормальна. Тим більше, коли в них вже діти були. Звісно, була у нас ця кредитна карточка. Це брав її на себе чоловік мій. Так, як він працює, йому дали цю кредитну карточку. Звісно, я з неї знімала кошти. Там 1000, 2000, ну, к приміру, да? І вони у нас отак, розумієте, ну, улітали. Ну, як улітали? Вроді нічого не купляємо, ну, їх у нас немає. І треба було ложити проценти, вони не ложилися, і наросла така сума. І дійсно позвонили Денису і сказали, що у вас великий борг, і його треба, ну, заплатити. Він сказав моїм батькам. Вони, звісно, перенесли це дуже, ну... Ну, звичайно. Звичайно, так, да, дуже... Трагічно, боляче. У мене мама плакала до останнього, каже, я не вірю, що вона могла таке зробити. Вони заплатили ці гроші, погасили цей борг, но свекруха до останнього, вона, ну, що ти рішив, як ти будеш з цим жити? Я, ну, вона, я так поняла, ну, не хотіла, щоб ми з ним жили. Вона ще сказала, що ви, свати, ви будете машину продавати, чи як ви будете погашати цей долг. Ну, в мене батьки сказали, що ні, в нас є ці кошти, ми їх погасимо. Мій батько їздив з Денисом в банк. Чому це така велика проблема, якщо ваш чоловік стільки заробляє грошей? Чому треба було між собою посварити родину? Він 40 тисяч у місяць заробляє. 20 він заробляє.
Добре, 20. Да какая разница, сколько он зарабатывает? Оксаночка, це постійно веду я моїх батьків, що я ходю до них, що я общаюся. Ну, я такий чоловік, у мене брат інвалід, я мамі допомагаю із ним. Вона оставляє мені його. Я можу своїх дітей оставити теж. Ну, ви ж зробили висновки. Ви і далі живете вже більш економно. Я хочу запитати, пані Валентину, ви хіба згадуєте після цього, ви згадували своїй невістці цю помилку? Ну, це то проблему мої батьки рішили, виходить. Так ти ж брала, та ви твої батьки рішили. Стоп! Стоп. Жінки. А я ніхто на неї не казав, щоб вона деньги давала. Ви плачете вже позаду це, заспокойте. Ти знала, брала деньги втихаря від Дениса. Лариса. Та яка різниця? Пожалій, пойди. Ви двоюрідна сестра Наталя. І ви вийшли підтримати Оксану. Да. Я не розумію, чому ваш син такий безхребетний, м'якотілий, як той хробак. Я не розумію, чому він таке дозволяє. Мені, звичайно, неприємно слухати ці слова про мого сина. Вибачте, ви так реагуєте, коли я нібито ображаю вашого сина. А коли ваш син чує, що вас називають відьмою, і він ніяк на це не реагує? Це його справа. Ні. Ні, маму треба захищати. Не знаю. Це так боляче, це наче так велися вирвали задати? З тебе. Ну вона робить своєму синові. А ти своїм дітям зробила? У тебе троє синовей. Вона каже, не роби. Ти зробила хоч кому-нибудь? Чому ти уверена, що Валя це зробить? Ти уверена, ж мать троїх дітей. Говорять, да. Потому що так говорять. Хто говорить? І вона питається Денісової енергії, розумієте? Ну, подивіться. Вона дійсно виглядає жінкою, в якої енергія б'є через край. Наскільки мені відомо, в Валентини Борисівни дуже серйозне захворювання, онкологічне захворювання. І ваш чоловік, її син, навіть її не провідує. Валентина Борисівна. Я за те, що не провідує, ти допомогли матеріально, я за це мовчу. Хоча ніхто навіть не спитав. А у вас гроші є? А скільки ж це воно все це коштує? Ніхто не спитав. Що взагалі з вами? Типа на цей череп, а в мене була опухоль в голові. Валічка, ви розумієте, що це на нервовій почві все? Так. Да. Скільки ви тримали цю образу в собі? Ось і ось. Та звичайно. І ось те, що сталося з вами. А ви зі своїм сином про це спілкувалися? Він знає вашу проблему, він знає, звичайно. Що... Звичайно. Коли мені зробили операцію, ніхто про це не знали потім. Я була вже лежала в інституті, готували мене до операції, і подзвонив Назар, що було ну странним, як сказати. Бабушка, ми тут давно не бачимо, ми не знаємо, де ти, що ти. Кажу, я у Лєни. Ваша донька. А Лєна, дай сюди. І сказала, бабушка лежить в больниці і будуть робити операцію. І тоді подзвонив Денис. І що? Я з ним тоді не спілкувалась. І він приїхав? Ні. А потім вона його через 3 чи 4 дні, то що, ну це дуже складно, це хто знає, яка це операція, що людина лежить, ну ніяк. Я не могла не ходити, не там, не сідати, не їсти, нічого. І Лена круглосуточно, дочка моя, була біля мене. Я вже бачила, що вона вже, ну, заморилася дитина. Це ще дякую, що Вітя, ну, її чоловік потім став, на той час він не був її чоловіком. Що це він для мене тоді взагалі чужа людина була. Він мене учив ходити, вставати, сідати. Він їздив по Києву, шукав ліки, які потрібні там для мене. Він летів до мене там в 2 часа ночі, коли мені було дуже погано. А коли Лена подзвонила до Дениса і сказала, Денис, ти можеш приїхати мене хоч підмінити, хоч на сутки? І що він відповів? Я не можу. Що ти пропонуєш мені брати відпустку за свій рахунок? Звичайно. А хто мою сім'ю буде годувати? А як ви на це відреагували? А вона каже, чесно сказати, ніякої образи не відчула. Взагалі, ну, може, що я тоді так десь літала? Ми за її болість, ми навіть не знали. Ми зв'язалися із сестрою Дениса Оленою. Ось що вона розповіла. Добрий день. Добрий. Вибачте, що я вас відволікаю. У мене просто декілька запитань. Чого взагалі почалися ці всі балачки? Чого мама стала відьмою раптово? Був період кризовий, коли дружина винесла всі гроші. Брату було важко, і він жалівся на те, що він так більше не може жити. Тому що він важко працює і працював важко, а тут Оксана щось там золото винесла, кредити взяла.
І він був готовий вже піти з сім'ї, він про це говорив, тому що реально було дуже важко. Потім чомусь все переламалось в ту сторону, що це мама зробила так, що Оксана винесла ці гроші. І почалося, от мама щось там зробила. І потім вже по цепочці пішло, що дитина хвора теж від мами, ссори в сім'ї теж від мами, кашляють мене теж від мами, якщо захворіють. Вони від неї тікають, як її побачать десь на вулиці. Ви намагалися, були якісь спроби помирити Дениса з мамою за ці 6 років? Єдине те, що я намагалася йому втовкти, те, щоб він задумався і переглянув свої позиції, тому що будеш жалкувати, потім може бути пізно. Він сприймав якось ваші поради? Після першого мого повідомлення в нього якісь прокинулися почуття в плані того, що він мені передзвонив. І спитав, а що там з мамою, все нормально, бо ти щось таке повідомлення пишеш. Це було одноразово. Потім уже реакцій таких не було. А потім він мене поставив в режим, що в нього постійно зайнято. Незрозуміло, типу поза зоною, чи як там заблокував? Він заблокував, так, і вайбер заблокував, і звичайний зв'язок заблокував. Мені важко все це зрозуміти. Але настав час запросити Дениса в цю студію. О. Давайте його послухаємо. Денис упевнений, його мати – вбивця, яка зводить у могилу всіх чоловіків в їх родині. Денис Малишко. Добрий день. Кажи. Насосалась енергії вже? Ні? Хочеться, да, ще? Ні. Хочеться тобі ще? Давай. Ти мене все одно не загониш, поняла? Батька ти загнала, а мене ти не загониш. Я тобі кажу. Ти хорошо, що ти сильний, я дуже сильний, рада. Я сильний, і ти будеш сильна, ти будеш сосати, ти мене не загониш. Чума, Денис, ви зараз дійсно кажете про маму? Чума, блін? Денис, у тебе щось з головою. Це ви про маму зараз кажете? Про кого ви? Про яку маму? У вас немає мами? У мене ні. Тобто ви про жінку, яка перенесла таку важку операцію, яка все одно вас любить і хоче пробачити, ви кажете, попроси чума, блін. Вона мені пробачити хоче? За що вона мені пробачити хоче? Як мінімум за те, що вас не було поряд тоді, коли вона помирала. Вона мені не казала цього. Угу. Валентина Борисівна, що з вами таке? Нічого, нормально все. Давайте пийте водичку. Знаєте, це теж дивно, коли стороння людина вибігла із залу і допомагає мамі, викликала навіть медика, я це навіть прогледів. Вона не знає, кому вона допомагає. А просто, ви? І все. Я знаю, Денис. Я людина адекватна. Оля, розумієш? Ти не знаєш нічого. Я людина адекватна, Денис. Скажи мені, Денис, що я тобі таке зробила болюче? Я лично так взяла, як ти кажеш, кров з тебе п'ю. І, мабуть, оце так... Нехороша в тебе, мабуть, кров, я так дивлюся, що я так болію. А що мені, що тобі відвітить? Що, ти ж знаєш, яка ти? Ти знаєш? Знаю, яка я. Знаєш. А яка? Вона п'є енергію, п'є. В неї дві енергії, її і моя. А скажи мені, ти питався б енергію своїх дітей? Щоб вони чахли, як ти кажеш, тіряли здоров'я, ти б це робив? Чого я така? Я не знаю, тобі, мабуть, тобі ж нравиться. Ти ж хочеш бігати, як коняка, я не знаю. Я то й бігаю, так. Ти бігай, я знаю, що ти бігаєш. Ну все. А я їлі ходю, я не можу нормально не робити, нічого не можу. Все. Мене пустота внутрі. Пустота в тебе внутрі від того, що ти одірвався від мене? От із-за цього того, що ти мене вже витріпала всього. Я хочу зрозуміти, що відбувалося в вашій голові і коли у вас вперше виникла ця думка? Почалися давно проблеми, ще, можна сказати, свадьби. Почало в мене погане самочувствие бути. Я обращався до лікарів. Те, що лікарі мені приписували, лікарства, УЗІ всякі, все виконували. Все виконували, воно мені не допомагало. Коли вже, мені вже не було терпіння це виносити, зрозумієте, болі дуже великі були. Почав вже обращатися до людей. Здібностями. Мені люди давали зрозуміти, хто це. Я не вірив. Це мати, я не вірив, що це мати. Розумієте? Майже в кожного тут студії є мати. І кожен за матір буде горою, а я не буду. Все одно я піддержував трошки відносини, знаю.
Ну, созванювалися ізрідка, хоч бачились, ну, все одно. Ну, коли вже моя сім'я так страдає од неї, все, я вже не можу з нею, ну, не то, щоб бачити, балакати не можу. А чому ви повірили сторонній людині, а не рідній матері, що вона просто не може цього робити? А як їй вірить? Вона відьма. Ну, вона ж не завжди такою була, чи завжди? Я думаю, завжди. Якщо вона все життя була відьмою, то кого вона народила? Хто ви тоді? Відьмака. Да. Ну, виходить так. То, може, треба вас сьогодні в цій студії спалити? Ну, ви бачите, ви юридично так туди-сюди і підійшли. Це не юридично, вибачте. Це називається логічно. Це логічно. Може, і логічно, я не спорю. І тоді ще подумайте про це, що, можливо, знаєте, я скажу вашою мовою. Так, я так. Зараз перейду на темний бік. Стільки років ви на адресу вашої мами надсилали негативну енергію, негативні думки. Ви не можете тепер подумати, що, можливо, її хвороба спричинена вашою негативною енергією, якщо ви так вірите в ці ну, думки? Думати можна, що хочете, понімаєте? Так ви це й робите. А ви знаєте, за кого я найбільше хвилююсь у вашій родині? За дітей? Так. А знаєте чому? Знаєте заповідь? Тому що вони самі страдають. Коли Господь говорить, бійтеся сліз ображеної вами людини. Та? Продовження ви знаєте? Він звернеться до мене за допомогою, і я йому допоможу. Так от я про ваших дітей. Подивіться, сидить красен хлопець. Скільки у вас? Троє? Троє. Троє. Це ваше майбутнє. На яке майбутнє ви обрікаєте своїх яке дітей? Тому що це кармічні речі. Ви стільки зла зробили в родині. Я не знаю, який відсоток. Якого зла? Як? Про яке зло ви кажете? Ви на всю країну зараз виходите і поплюжите рідну мати. Це, ну ви хоча б стримались. Я розумію, що там накопичилось стільки злості, а що ви... А я должен стримуватися? Ні, чекайте. Тому що ви чоловік, ми говоримо хоча б про культуру. Через це... Те, що говорить пані Валентина... От я кожному слову вірю, тому що ну, в мене є інтуїція, ну, в мене є досвід. Я що, просто. І є культура в людині. А те, що говорите ви, не вкладається в голові. Хто іще віре, ну, скажіть. Ніяк. Скажи, будь ласка, Назар, хто виглядає більш адекватним? Ну, бабуся виглядає більш адекватним. Слава Богу. Бабуся. Дякуємо, Назар. Валентина це маленька Борисовна. Капелька, яка може бути в нашу сторону. Дякуємо. Тримайтеся. Чому ви розплакалися? Того, що вас так розчули? Це перший раз за скільки років ми почули. Так, Оля. Приємно було почути. Звичайно. Хоч щось хороше. Звичайно. Здраву розумну думку дитини. І вже навіть не дитини, а дорослого чоловіка. Денис, я думаю, що вже час розставити крапки над «і». Я знаю, що в цю студію ви прийшли, щоб поспілкуватися з екстрасенсом, з Сиреном. Я не то, що з Сиреном поспілкуватися. Я прийшов в студію розібратися. Я так понимаю, что вы считаете, что ваша мать делает порчу, да? Правильно я понимаю? Ну вот в буквальном смысле назовите это так, как вы чувствуете. Вампиризм, порча, проклятие с ее стороны исходят. Вот это Сурен, все, оце, как ты назвал, так и есть. И то, и то, и то, да? Все три момента исходят от нее. Это не порча, которая исходит от вашей матери. Сурен, ну это неправда. Я просто не можу розібратися, хто з вас переможе з битви екстрасенсів. Наскільки я пам'ятаю, він. Ну, ваша точка зору і все, більш нічого. Найголовніше, що я для себе почув, що ми відкидаємо магію від вашої мами, направлену на вас. Напередодні програми ми вмовили вас звернутися до лікарів-фахівців. Так. Щоб з'ясувати причину загадкових приступів Дениса, його обстеження ми розпочали із консультації сімейного лікаря. На даний момент соматичне стан тіла його опасіння не викликає, він адекватен, він контактен, він має час, щоб обслідуватися і пройти консультації з нижніх спеціалістів. Далі, аби з'ясувати природу незрозумілих шумів у вухах та голові Дениса, ми відправили його до отоларинголога. Доброго дня. Прошу, сідайте. Мене турбує шум в ушах. То є він, то нема. Яка причина? Хочу встановити причину. Я зрозуміла. Ходімо зі мною, я вас огляну. Добре. Після огляду пацієнта можна сказати, що
Гострий лор патології, яка спричинює його скарги, на момент огляду в нього немає. Вище вказані скарги можуть направити на думку, що потрібно оглянути пацієнта невропатологом. Денис пройшов низку обстежень – КТ, МРТ, УЗІ та здав безліч аналізів. Інші профільні лікарі перевірили кожну частину його тіла, але ніяких патологій так і не виявили. Тому останнім кроком в обслідуванні став огляд у невропатолога. Неврологічних видимих відхилень в нього не знайдено. Чутливість, рефлекси, координація, м'язова сила, порушень з боку черепно-мозкової інервації не виявлено. Але найбільш ймовірно – це психосоматичний розлад або, іншими словами, соматоформний розлад. Тобто симптоматика з боку внутрішніх органів, яка могла бути викликана якимось сильним емоційним стресом, переживанням, тривожними порушеннями, тривожним розладом. Денис, а такі приступи бувають після нічної зміни? Вони бувають коли угодно. А після психоемоционального напряжения? Не. Вы не улавливаете никакой связи логической? Что запускает ваши... Или только время суток? Стемнело, перед сном у вас начинается что сначала? Мысли появляются плохие. Либо тревога появляется. Сразу мысли проходят. Какие мысли? За измену жены. Ну, они не обоснованы ничем. Но если бы жена изменяла, у миллион мужчин также возникли бы эти симптомы вони ничего не обоснованы. Они в меня сами, как сверло, понимаете, залазят. Я ничего не могу сделать. Вы не можете противостоять своим мыслям? Нет. У вас начинается тревога, сердцебиение. И дальше разворачивается классический вот эта тревога, тремор и паническая атака с повышением давления. Правильно? Но первоначально это мысли, которые приходят вам в голову. Верно? Мысли, правильно. Мы заключаем, что нарушение есть в психической сфере. Но психическое – это не магическое, опять же. Это мозг. Работа мозга – центральная нервная система, которая контролирует каждый орган и каждую клетку. И если идет нарушение на невидимом нейробиологическом уровне, да, а не опухоль, как у мамы в голове, кстати, да, то мы говорим о том, что существует проблема уже психической сферы, которая требует лечение неотложно, кстати, в стационаре и затем длительно, потому что депрессия лечится как минимум полгода, а с учетом, что это состояние длится уже 16 лет. Прогнозы позитивные? При лечении правильном и постоянном позитивные. Легче дякую. Будет всем. Дякую. Денис, вы почули? Я не хворий. Вы не хворий физично? Я не хворий психично. А что ты не хочешь? Куда? Ну, обратиться. Кому? Ну, до врачей. Та я ж обращався до врачей. Ну, якщо тобі кажуть, значить, надо. Давай попробуємо, мені ж. Погоджуєтесь. Що хочете сказати Валентині Борисівні? Простіть мене за те, що ми вас обвиняли. Я цьому дуже рада, і обіду я вас на вас це не держу. Я вас прощаю, хоча... Денис. Нема за я як полікуюсь, тоді попросю прощення. Можна? Тому я і не наполягаю. Для Валентини Борисівни є два кроки від вас важливіше, аніж ваше пробачення. Перший – це те, що ви вже погодились так, на це лікування. Крок, це великий крок. Друге – це те, що ви їй дозволите зустрітися із онуком, який зараз в нашій гримерці. Чотирирічний Святославчик. Дозволяєте? Мені б не хотілося. Тоді давайте запитаємо його маму Оксану. Дозволяєте бабусі побачити онука? Так. Да. Ой, ти мій хоросий. Ти мій хоросий. Ти хто? Ти мене не знаєш, там, мій зайчик. Ага, не знаєш. Да? Бачу. Святославчик, іди до мене, йди. Я Валя. Тобі тут подобається? Ти додому поїдеш? А до мене в гості прийдеш? Будеш мені віршики розказувати? Я мама, де вірю. Ти мій хороший такий. Ти мене обнімеш? Так. Ану, обніми мене. Ой, ти моя золотий. Ти мій золотий. Моя умничка.
Вже наступного дня після запису у студії ми знайшли кращого психіатра для Дениса у Кривому Розі. Але повернувшись із Києва додому, чоловік перестав виходити із журналістами на зв'язок. Таким чином, Денис відмовився від нашої допомоги та лікування. На превеликий жаль, він і надалі продовжив ігнорувати свою матір. Телефонувала, хотіла запитати, як вони там, що там, відповіді ніякої не було. Ну, а мене взагалі заблокувала і надоїли мої дзвінки. Я один раз проходила і бачила, як він стояв просто, пив каву. Запитала його, як справи. Він, ну, слава Богу, що не послав мене нікуди, так як це було в студії. Удаленно, відстранено сказав, що добре. От завтра в мене день народження. І вже який рік ніхто мене, ні син, ні онук, не вітають. Команда «Один за всіх» допомогла героям програми знайти правду у цій складній історії. Але нам важлива ваша думка. Тому підписуйтесь на YouTube-канал СТБ, ставте лайк та діліться враженнями у коментарях.